В Дніпрі зловмисники на Lexus посеред білого дня кинули гранату в автомобіль, який стояв поруч з зупинкою громадського транспорту. Один чоловік отримав поранення. Після нападу зловмисники намагалися втекти з місця події, однак поліцейські розпочали перехоплення. Нападників вдалося наздогнати. В результаті спецоперації було затримано 3 чоловіків. Стало відомо, що зловмисники приїхали на розбірки до чоловіка, що заборгував їм гроші. Правопорушникам загрожує від 10 до 15 років позбавлення волі за замах на навмисне вбивство. За вказаним фактом відкрито 2 кримінальні провадження. За фактом замаху на вбивство, а також за статтею 263. Наразі ще тривають слідчі дії.